Отако! Дійшли в ковре! Тримай! Мало червоного! Діма! Сам пішов, потягнув його. Добре, до кінця. Що, Діма, пішов, протягнув його. Пішов, Дімуля, сам. Перший заклад і пішов. Ловить на тому самому його. Діма, проїгуєш, пішов, бросок треба. Пішов, пішов сам. Іду! Третій раз, на тому самому ловить, вертає його. Отак! Баба! Тримай удержання! Далі пішов, Діма, пішов! Пішов, кидок треба! Вставай, ще раз! Через спинку! Бал! Тримай удержання! Тримай! Так, бал, так виграв. Вільновий, вільновий руби! Чого ти болівий не робиш? Через спину!